Доброго вечора. В прямому ефірі UA Житомир. Тема дня. В студії Сергій Яцик. 15 грудня в Святій Софії відбувся об'єднавчий собор, який проголосив Українську помісну автокефальну православну церкву. Сьогодні ми спробуємо з вами, з нашими гостями, дати відповіді на непрості запитання, які цікавлять більшість українців. А саме, наші гості – владика Володимир, архієпископ Житомирський та Поліський Української автокефальної православної церкви. Доброго вечора. Слава Ісусу Христу! А також владика Паїсій, єпископ Житомирський і Овруцький Української православної церкви Київського патріархату. Доброго вечора. Доброго вечора. А перше запитання загального характеру 15 грудня. Що, власне, відбулося? Владико. 15 грудня дійсно історична подія для всієї і Української церкви, і Української держави. Адже якраз це якраз вияв саме нашого українського народу і мрія, яка дійсно стала реальністю. А ми всі прекрасно знаємо, що були багато спроб ще і з давніх часів Київської Русі мати свого митрополита, предстоятеля церкви, це і перший митрополит руський Іларіон Русич, це також і Климент Смолятич, а також і були багато таких і 100 років назад подій, саме проголошення Української автокефальної православної церкви, яку очолював митрополит Василь Липківський. І також було і в 1942 році Полікарп Сікорський, який також був предстоятелем церкви української. Ну і зрозуміло, що 89-й рік нам прийшов із бажанням то, що як і поновилася Українська церква, також і з часом і стала і незалежна в нас Українська держава. Хоча ми всі знаємо, що це тяжкий шлях, який ми пройшли, адже за роки незалежності не так просто було дійсно, щоб мати свою українську церкву і головне, щоб була благословена Вселенською Патріархією, тобто Матір'ю Церквою. Владико Паїсій, ваші очікування, коли ви їхали до міста Києва і, власне, події, яка відбулася, чи виправдались ваші очікування, внутрішні переживання того, що сталося? До 15 грудня до об'єднавчого собору готувалися всі. Готувалися всі і очікували дійсно позитивні враження від цього собору. І він відбувся. І Богу слава за це. Тому що на цьому соборі брали участь три гілки православ'я. Ось і Українська православна церква Київського патріархату, Українська православна автокефальна церква і представники Української православної церкви Московського патріархату. І цей собор відбувся. Православ'я об'єдналося. А це означає, що ми здобули помісну українську церкву. І тому ці сподівання для всіх нас є великою радістю, тому що завдяки президенту, завдяки народу і Верховній Раді, і всім, хто долучався до цього, ми досягли цієї мети. А в нас є короткий коментар, чи, верніше, запис виступу обраного предстоятеля, якого брав собор, митрополита Єпіфанія. Я прошу поставити до ефіру. Ми зуміли об'єднати три гілки українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Пам'ятаючи слова Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб усі були єдині, ми під час здійснення майже кожного богослужіння молимось за з'єднання усіх. І Господь почув наші прохання і подав нам цю довгоочікувану єдність. А це був короткий коментар. Владико, скажіть, будь ласка, єдність. Кілька разів, по-моєму, три рази за 40 секунд промови прозвучало слово «єдність». Що це за поняття і наскільки воно близьке для опису ситуації з вірянами, з церквами, да, яка складається в нас в Україні? Ну, ми знаємо Святої Євангелії про те, що один Господь, одна віра, одне хрещення. Тому зрозуміло, що єдність – це для нас природнє явище. І також властиво християнство завжди єднаться. І дійсно, зі слів предстоятеля нашої церкви, блаженнішої Епіфанії, це не тільки звучало для народу, але коли з його обранням
він також мав промову, то саме він сказав про те, що нам всім потрібна братерська любов. А це означає, що це є такий меседж всьому єпископату, єдиної помісної церкви, що співпраця одне з одним тільки на благо і церкви, і української держави. Тому зрозуміло, що це звучить від предстоятеля церкви як заклик до того, що тільки в єдності ми можемо мати і свою українську церкву, здолати і проблеми, як внутрішні, так і зовнішні. Власне, Владико Паїсій, скажіть, будь ласка, знову ж таки, єднання. Так? В даному, ну, от ви перед коментарем, ви озвучили, що дякуючи співпраці Верховної Ради, Президента, Церкви, вдалося, відбувся оцей об'єднавчий собор. В результаті ми маємо певні наслідки в світському і духовному житті. Як вдалося об'єднати різні сили, да, світські, політичні, президентські, от, ну, і духовні заради цього результату? Важливу роль в цьому процесі відіграв президент. Як гарант нашої держави, його підтримала Верховна Рада. І саме це звернення, яке ми подавали і єпископат всіх церков, для того, що Вселенському патріарху, для того, що ми отримали від Вселенського патріарха томос, тобто автокефалію нашої церкви. І тому цей процес, як ми знаємо, був нелегкий. Зверталися, їздили, збиралися, обговорювали. Тобто були і різні і перепони, але все ж таки ми досягли цієї мети, і кожна лепта, яку вкладали ми в цю справу, заслуга всіх нас, українців. Владико Володимире, скажіть, будь ласка, які наступні об'єднавчі кроки мають зробити церкви для того, щоб все-таки дійсно, реально відбулося об'єднання церкви? Об'єднання вже реально відбулося. А от так, як блаженніший Епіфаній наголосив на тому, що ми чекаємо, щоб долучилися до нас представники Московського патріархату в Україні. Тому ми чекаємо всіх їх, і я думаю, впевнений в тому, що вже перші кроки є, адже якраз представники Московського патріархату були саме на цьому соборі. І як би там не звучало, що мало чи багато, але якщо нас святітель Кіпріан вчить, що де єпископ, там і церква, то зрозуміло, що якщо є представники значить, від церков у єпископському стані, зрозуміло, що це єднається і церква. Тому чекаємо на те, що нас буде більшати і більшати. Скажіть, будь ласка, власне, ви теж озвучили, що були представники усіх церков, в тому числі і Московського патріархату. Знову ж таки, чи з точки зору певних там політичних ігор, я не знаю, як правильно сказати, чи наскільки велике членство і готовність єпископів Московського патріархату бути в лоні єдиної церкви? І чи зміниться їхня позиція, стане більш активною після того, як Україна отримає томос? Ми віримо в те, що будуть доєднуватись до нас в єдину церкву представники, ієрархії, і духовенство, і з мирянами в нашу помісну церкву. Цих два представники було, які прийшли на цей собор, а їх було набагато більше, 10. Чому їх не було, причини ми не знаємо. Але були два представники, і це засвідчило те, що вони бажають об'єднання, створити в Україні помісну церкву, і це відбулося. Ну, насправді, виглядає так, ніби це доволі поступовий процес, який, знову ж таки, може розтягнутися на роки, десятиліття. Ми впевнені, що це буде швидкий процес. Швидкий. А для того, щоб наші телеглядачі розібралися в непростому питанні отримання томосу, у нас є відео, яке підготували наші колеги із UA «Суспільне мовлення». Запрошую до перегляду. На цих кадрах реакція Петра Порошенка на голосування парламенту. У квітні Верховна Рада підтримала звернення президента до Вселенського патріархату із проханням надати Українській православній церкві самостійність. Це питання національної безпеки і нашої оборони, цій гібридній війні, бо Кремль розглядає
російську церкву як один із ключових інструментів впливу на Україну. У жовтні священний синод Вселенського патріархату розглянув звернення Порошенка. Члени синоду вирішили продовжити процедуру надання Томосу про автокефалію для нової єдиної української православної церкви. Зараз в Україні три православні церкви – Київського патріархату, Московського і автокефальна. Для створення єдиної православної церкви священнослужителі мали скликати Всеукраїнський православний собор церков. До складу помісної церкви тоді виявили бажання увійти єпархії автокефальної церкви і Київського патріархату. Парафіяни кожного приходу ж Московського патріархату будуть голосувати, чи приєднуватися до нової помісної церкви. Томос від Вселенського патріархату про самостійність має отримати предстоятель нової єдиної української православної церкви. Значна частина православних залишаться в російській православній церкві, але вони будуть мати право приєднуватися до Української православної церкви. Тобто вони будуть мати свобідний вибір. Або обирайте українську церкву, або обирайте російську церкву в Україні. Ніякого насилля не буде. За входження до нової єдиної української православної церкви парафіяни кожного храму Московського патріархату будуть голосувати окремо. Для приєднання необхідно буде 2/3 голосів «за». Чи є учасники голосування членами церковної громади, перевірятимуть. Для цього є два механізми, розповів новинам на першому речник Української православної церкви Київського патріархату Євстратій Зоря. Повинні ставити підписи під рішенням, вказувати паспортні дані. Тобто це все можна перевірити, чи це дійсно люди, які живуть в даному населеному пункті, і що це живі люди. І друге, це те, що статутний орган самої релігійної громади перевіряє повноваження учасників на відповідність статуту. Тобто, якщо в статуті прописано, хто може бути учасниками релігійної громади, відповідно перевіряє. І таким чином є два запобіжних механізми від того, щоб якісь сторонні люди могли впливати на процес прийняття громадою рішення. 13 листопада Українська православна церква Московського патріархату на своєму соборі ухвалила не брати участі у створенні єдиної української помісної церкви. Єпископи вирішили розірвати зв'язки з Вселенським патріархатом. Багато було спроб і в АПЦ, з УПЦКП об'єднатися, і ці спроби не увінчалися успіхом. Ми не підтримуємо всі ці процеси, які зараз відбуваються, тому що ми не хочемо, бо ми могли там за Москву чи проти Москви, тому що це суперечить церковним правилам. Я думаю, це дуже небезпечно для держави йти на поводу в ідеології так званого Київського патріархату і робити чужими мільйони віруючих, які належать до нашої церкви. Про те, що об'єднавчий собор, на якому мають створити нову православну церкву, збереться в Києві 15 грудня, на початку місяця розказав президент. Листи з запрошеннями взяти участь у соборі підписав Вселенський патріарх Варфоломій. Розіслали їх, зокрема, ієрархам усіх трьох українських православних церков. Олексій Гоман, новини на першому. Отож, трошки довгий сюжет, але він описує, з усіх сторін описує ситуацію, яка складається навколо об'єднання церков. Отож, чисто юридичне запитання. Наскільки довго триватиме саме юридичний процес об'єднання єпархій? Володимир Володимирович. В першу чергу ми чекаємо на Томос. А вже після Томоса зрозуміло, що в комітеті Держрелігії буде зареєстрована Українська Православна Церква, тобто помісна. Ну, а, наприклад, Українська Православна Церква Московського Патріархату зрозуміло, що буде вже мати назву Російська Православна Церква в Україні. Тому там просто-напросто будуть зміни та доповнення до назви. Але їх треба міняти, зрозуміло, що це через протокол зборів парафіян. А вже парафіяни будуть визначати, чи бути їм помісні українські церкви, чи дійсно бути в російській православній церкві. Я вважаю, що окрім цього, треба дійсно, щоб ці збори владика Євстратій наголосив на, наприклад, на паспортних даних, але окрім паспортних даних, все рівно треба, щоб був представник влади. Щоб це свідчило про те, так або нотаріус, наприклад, який буде свідчити про те, що дійсно ці збори відбулися, щоб не було ніяких підтасовок.
Тобто, ну, настільки серйозний підхід до цієї зрозуміло, справи. Звісно, зрозуміло. Може, люди хочуть, а священник не хоче, або навпаки. Угу. І тому треба це все розбиратися на місця. Щоб уникнути оцих всіх маніпуляцій, але краще, щоб був хтось... Представник просто або буде владний, наприклад, це від, можна сказати, від релігійних, там, або буде, наприклад, нотаріус. Ну, але це нормальні юридичні всі ці питання. Це нічого страшного тут немає, якщо дійсно ви реально хочете бути чи в тому лоні, чи в тому. Чого вам боятися? Це ніякий не тиск. Зрозуміло. Владико Паїсій, запитання наступного характеру. Покопавшись трішки в історії, я знайшов такий нюанс, який, можливо, допоможете розтлумачити, що Константинополь нам має надати митрополію, а не патріархію. Що патріархія вища, митрополія трішки нижче. Чому Україна не може отримати патріархію і які наслідки організаційні, юридичні матиме митрополія? Ну, з часом отримає. З часом? З часом отримає. Тому сьогодні нас не стоїть завдання отримати патріархію, а отримати автокефальну церкву і отримати томос, який підтвердить, що ми є дійсно незалежна церква. Ага. І історична назва – митрополія Київська, де очолювали митрополити київські. І тому сьогодні не стоїть питання на сьогодення, а коли церква вже почне існувати і оці всі моменти включати у життя церкви, безперечно, що бо наша церква буде найбільшою у Святому Православ'ї, тому це питання часу. Ну, на підтвердження ваших слів, знайшов цитату Епіфанія 2013 року, коли говорити про відокремлення від Росії було не дуже популярно, він казав, цитую, «Якщо ми відійдемо, то російська церква втратить майже половину парафій та віруючих, тоді вже марними будуть їхні амбіції претендувати на першість у православному світі». Власне, виходить, що на першість може претендувати тоді і Україна? Ну, на першість ні, бо перший все ж таки Вселенський Патріарх, Константинополь. Ось, і тому він, тому і Вселенська церква є матір'ю всіх церков, і в тому числі Української церкви, яка надає нам цю автокефалію, і ми зверталися. Але буде більшою церквою, ніж російською. Це дуже цікаво. Також ми сьогодні, наші кореспонденти, вийшли на вулицю, Михайлівську, і намагалися дізнатися просте запитання, відповідь на просте запитання. Чи підтримують прості житомиряни створення єдиної Помісної церкви України? Звичайно, я за те, щоб в країні була своя українська церква. Це правильно. Кожна держава має мати свою церкву. Єдине, що на сьогоднішній момент мене бентежить і тривожить, це ставлення тих людей, які ходять в церкви Московського патріархату. Вони якось дуже агресивно, мені здається, налаштовані. Вони думають, що зараз будуть якісь захвати цих церков. Мені здається, що люди, які вважаються вже прихожанами, які, ну не знаю, віруючими, правильно, якось мають до цього всього ставитися з розумінням, і в церквах же їх виховують смиренність, правильно? Мабуть, треба до цього всього ставитися смиренно. І якщо вже Бог послав Томаса, треба тому радіти. Хай буде наша церква, хай буде, всі ми під Богом. Тим більше зараз такий час такий тяжкий, де війна. Треба просити Бога, щоб не було війни, щоб був мир, злагода. І щоб все було добре в Україні. Дуже правильно, так. Да. Ну, тому що чому? Це, ну як, хрещення Русі було тут, на Україні, Київська Русь. А вже Московія набагато ну, молодша. І я вважаю, що українська церква повинна бути тут. Ну, я вважаю, що кожна людина повинна вірити в те, що є Бог, в те, що він нас захищає. Чому? Тому що, ну, в моїй практиці, наприклад, люди, які віруючі, то вони більш добрі. От. Ті, які не віруючі, то, ну, я вважаю, що віруючі люди, то краще. Нема різниці, чи українська, чи російська. Ну, скільки людей, стільки думок, власне, ми мали можливість почути різні думки. Владико, скажіть, будь ласка, от чи є потреба в інформаційній підтримці Української помісної автокефальної православної церкви?
Дійсно, є потреба, і ми бачимо по сюжету, що я захоплююся житомирянами, які прекрасно вже володіють історією нашої української церкви і України, зокрема. Тому тільки пропагувати треба саме українську церкву і наголошувати на тому Київ, мать городов руських. А як ми будемо знати історію, то в нас і буде з вами майбутнє. І я хочу підкреслити про те, що саме якщо буде більше в нас на телебаченні цих духовних програм, то я впевнений в тому, що і молодь наша буде дійсно зростати і знати не тільки приписи церкви, але ще і буде набагато вище мораллю. Дякую. Владико Паїсій, скажіть, будь ласка, знову ж таки, інформаційна політика. Якими інструментами, можливо, потрібно користуватися задля поширення і підтримки створення нашої помісної церкви? Ну, як вже було сказано, мережа інформації повинна існувати. Про це потрібно, і це роблять наші журналісти, газета, преса, радіо, телебачення. І тому на базі цього, щоб дійсно, як Владика сказав, щоб люди були обізнані, що насправді відбувається, бо багато людей не розуміє, що відбувається. І тому, щоб це розуміли люди, треба їм висвітлювати. Ну, власне, в сюжеті жінка казала, що до неї хтось їй розповідав такі міфи, що буде захоплення, якісь там насильницькі відбуватися речі і так далі, і так далі. Тобто міфи існують. Як боротися з міфами? Я думаю, що боротьба буде у нас одна. Це тільки віра, правда і Бог. І якщо ми впевнені в тому, що ми дійсно віруючі люди, ми ніколи не будемо йти на якісь оці чутки. Тому що знаємо про те, що саме тільки через переконання, що є українська церква і повинна мати свою українську церкву, а за храми, то зрозуміло, що саме будуть визначати люди, чи їм бути у Московському патріархаті, чи бути їм дійсно в помісній церкві. А згодом буде тільки приєднання до нашої помісної церкви. Бо всі будуть розуміти, що як би там не було, але якщо може російська церква існувати і мати статус автокефальна болгарська, чи кіпрська, чи тому подібне, а чому ми, українці, маючи і, як президент сказав, 45-мільйонне населення, і окрім цього більше ж все-таки православні, чому не можуть мати свою українську церкву? І це зазначено самим Вселенським Патріархом, надаючи нам Томос. Тому чекаємо на Томоса. Це саме головне. Владико, коротке запитання. Ви говорили, що були певні перепони на шляху до об'єднавчого собору. З якими, на вашу точку зору, про перепонами ми можемо зіткнутися в процесі там, остаточного входження там, до помісної церкви? Що там, одну якусь перепону, бо у нас вже 2 хвилини буквально лишається. Перепон, як таких, вже нам не страшні. Ми об'єдналися, значить, ми стали сильнішими. Ось. А безперечно, що на шляху будуть різні вигадки, різні будуть міфи, як ми вже повторювали. Тому на ці речі ми не реагуємо, ми йдемо вперед, бо здобули ми об'єднання, значить, здобудемо і Томос для того, щоб ми були в єдиній церкві. Запитання до вас обох. Чи готові ви разом зробити літургію вдячності, подяки Константинополю, провести богослужіння разом, спільно, показуючи, демонструючи єдність помісної церкви? Владико. Ну, 16 грудня вже блаженніший Епіфаній служив із єпископатом, представниками колишнього і УПЦКП, і колишнього АПЦ. Тому я думаю, що і на місцях прийде час і будемо служити, і нічого страшного немає. Я завжди наголошував і був, знаєте, прихильником одного – відкинуть свої амбіції. І ми їх відкинули, і тому ми разом. Владико? Так, раз ми тут з вами, значить, це є доказом того, що ми готові, і до цього ми йшли трудним шляхом, тому зараз навіть можна про це навіть не говорити, що ми все, не готові. Дякую. Тоді 10 секунд на звернення до телеглядачів. І пан я перше запрошую вас на цю подячну, як кажуть, літургію. Дякую. Звернення 10 секунд. Я бажаю всім братам і сестрам Житомирської області і всім християнам, щоб ми були вірні тому, що ми на правильному шляху. Бажаю утвердження, тому що ми народилися з новими здобутками. Нова церква дає нам можливість ще більше і більше себе реалізувати, тому бажаю, щоб ви всі
були свідомими. Бог з нами, Бог допомагає, і хай Господь благословляє нашу з вами справу. Дякую. Владико Володимир. Я приєднуюся до побажань владики Паїсія і бажаю одного нам – це саме визнати у собі одне, що ми є християни і достойні дійсно мати свою Українську Православну Церкву. І дякувати і нашому президенту, і Верховній Раді, що долучилася саме як до державотворення, так і церковнотворення нашої помісної Православної Церкви. Тому треба цінувати це, і це вище всього матеріально, бо Бог, Україна – це наш з вами життєвий девіз. Дякую. Каже народна мудрість у єдності сила, а ми поживемо, побачимо. Дякую, що були з нами. До побачення.